Для мене майстерня – це вся земля, перш за все. Це майстерня – це я тут на цій землі, і я тут повинен творити, я тут повинен робити, жити. Це ціла земля. А це просто такий куточок, де я збираюся своїми думками. І, по суті, майстерня – це є той куточок, звідки, де ти концентруєшся, і тут, по суті, збираюся з думками, тому що один на один це і тиша, плюс тиша, це те, що саме необхідно для того, щоб народжувалася якась думка, особливо це дуже важливо творчий процес. Бути один на один сам з собою, от тут, в цих чотирьох стінах, і вони чим вужчі, тим краще. Чим більше майстерні, чим вона розширюється, тим гірше становиться. Вона сьогодні вся ж. Але я буду відчувати ці от стіни, що вона мене тут знаходить. Трошки дивно таке чути від художника-монументаліста, але дозволю себе запитати. Задовго до того, коли про Маруся Чурай заговорили як образ, який якоюсь мірою обособлює Україну, ви про це заявили у голос і навіть спробували втілити її образ у мозаїці. Наскільки я пам'ятаю, саме ось це той ескіз, так, це картон, який ви штучно здійснили. З чого це все почалось і як пішла робота, і чому він виявився цей образ не зреалізований? Я почну з доброго такого відношення свого до того часу, в тому розумінні, що на Україні тоді був Шелест. І його син якраз започатковував цю споруду, Феофанію, інститут теоретичної фізики, де, по суті, відбувалися всякі конференції, потім, пізніше вже. І ці конференції, вони дійсно були, репрезентували нашу науку на весь світ. І було задумано там створити цей комплекс робіт. Але от я там був і Марчук працював також. Нам ніхто не нав'язував тематики, ми самі пропонували цю тематику. Я, зокрема, взяв тематику, що стосувалось історії України, культури України, і яка на той час саме була, так скажемо, що вона не дуже була популярна. Трошки під забороною, так? Так. І не була забороною? Вона була під забороною, абсолютною. Але ж не забуваємо, що фізики тоді, в той час, вони називалися ліриками. Це навіть до анекдотичного воно майже подобається, що фізики і лірики – це адекватно одне одному. І я не думаю, що це на мене впливало якраз саме цей феномен, що я тут взяв цю тематику. Тому що перша була тематика – це Києво-Могилянська академія, друга – Старокиївське львівське братство, і третя – це Сірко, Маруся Чурай і Гайдачний. І дійсно, чому серед фізиків Маруся Чурай? Що мені підказувало, я не знаю, мабуть, це теза, що фізики – це є лірики. І саме фізики з задоволенням просто були, сприйняли вони дуже гарно це. Але потім трапилось так, що фізики сприйняли, самі рядові фізики, які там, науковці, які там працювали, видатні, до речі, всі люди, математики і фізики, але воно на рівні вже владних структур, все це було абсолютно несприйнятно. І тут же посипались питання. Причому здесь Маруся Чурай серед фізиків? Причому? Це було заявлено ЦК мені особисто. Причому здесь Маруся Чурай? Я кажу, по-перше, це легендарна особа, яка уособлювала в собі цілу національну культуру, національну пісню,
відомі міфи, це легендарна особа, вона сама була і композитор, все-таки при тому, що не кінчала, і пісні складала, і співала пісні. І мені здалося, що це доречно якраз таки антитеза до того, що було в світі фізики. Це якби серед шахтарів з'явилася там квітуча якась там вишня. Це було вже підготовлено, коли це ж на владну структуру, на високих рівнях, це було просто скасовано, заборонено. Через 10 років я знову опиняюся серед фізиків і математиків. Це вже Інститут фізики по просвіті науки 144. І знову мене доля зводить із фізиком. Марат Самоїлович, маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, як з вашої пам'яті створювався цей розпис і що він значить для вас, для ваших колег і раніше, і сьогодні? Я рад можливості сказати кілька добрих слов про Миколая Андрійовича Стороженка, нашому великому другу. Він, кстати, став другом якраз тоді, коли він почав здесь работати. Це були хороші времена. Во-первых, наш институт праздновал 60-летие со дня создания. Во-вторых, мы были награждены орденом Трудового Красного Знамени. В-третьих, было немножко больше денег сейчас, чем сейчас, и поэтому удалось получить какие-то ассигнования. В результате получилось, мне кажется, что уникальная серия, дающая историю физики от древних времен до наших дней. И любопытно, вот вы обратили мое внимание, что одна из трагических фигур на истории не только физики, но и нашей страны, Сергей Иванович Вавилов, бывший президент Академии наук, которого брат сидел и погиб в лагерях в то же время, чем-то напоминает нашего Николая Андреевича. Я думаю, что это в каком-то смысле не случайно. Только не выпадково, да? Нет. Потому что я думаю, что и жизнь Николая Андреевича, особенно сейчас, города войны тяжелые, в каком-то смысле она и подвижническая, и трагическая. Потому что число задумок, говорят, задумок, но значительно больше, чем он может быть. Кстати, насчет значения для нас. Во-первых, я хотел отметить, что наш запокойный академик Пак Маратович, тогда бывший директором, говорил, шутка, может быть, и всерьез. Неизвестно, что останется от нашего института по прошествии многих и многих лет. Может быть, именно вот эти фрески и останутся. Я с ним тоже солидарен. И еще одно могу добавить. Сейчас для науки, в частности, не очень легкое время. И когда ты приходишь в институт и смотришь на эти одухотворенные лица, настроение поднимается. Так что это хорошая, так сказать, психотерапия для нас, о которой тогда не думали. Я думаю, что это действительно уникально. Thank you.
совсем недавно, вот мы с моим коллегой, Гончаровым, доктором наук, прекрасным церковным инициатором всего этого дела, посещали церковь Николая Плетиста. И наверху опять, как в наши времена, на этих ныне хорах и на этих деревянных подмостках, увлеченно работал Николай Андреевич. Никого больше вокруг не видел, он полчаса стоял внизу, он ничего не замечал. Он создавал образ Николая. Символично, що відродження нашої України співпадає із особливо вашій творчості, з відродженням ансамблю видатної пам'ятки архітектури України. Скажіть, будь ласка, для вас що означає робота у храмі Миколи Трапільського як для художника і як для людини? Дійсно, запитання дуже значуще, тому що співпадіння і те, що відроджується цей храм за, по суті, за багато часу. Тут було дуже, так, не дуже комфортно було, але тепер, от, як бачите, вже потрошку проводиться цей храм, порядок старостатом, настоятелями церкви, і в цьому вони прикладають дуже багато сил і праці. І те, що зараз я тут почав теж роботу, це теж для мене в якійсь мірі теж відродження. Тому що я дуже багато працював в архітектурі, а в світській архітектурі, а в храмовій архітектурі – це моя перша робота. Ще один поворот буде. Ще один поворот буде, так що я думаю, що основне тут – це просто сповідь. Сповідь в цій церкві – моя сповідь. Тому що зробити роботу, яка, на яку повинні люди прихожани молитись, треба дійсно, щоб ця робота була достойна робота, і щоб туди всю цей твір була вкладена вся душа. Для того, щоб душа була вкладена, отже, треба, щоб сам навіть так жив відповідно, і, а можливо, постував, і обов'язково треба й постувати для того, щоб зробити дійсно твір, який, на який би люди звертали, не тільки звертали увагу, а і, можливо, щоб молились. Я, чесно кажучи, дуже був так напруженому стані такому, перед тим, як чи бути, чи не бути. Таке враження, ніби я ніколи в житті не брав пензля в руках. Отаке в мене було враження. І тому це видно, буває таке, коли зникає впевненість у тобі. Але тут не те, щоб зникала впевненість, а просто якийсь вічний творчий сумнів до пошуку. От коли йдеш до пошуку, то завжди, мабуть, навіть корисно інколи навіть і сумніватись навіть у собі, щоб не бути самовпевненим. І в мене таке було почуття, от дійсно, що це він Грановський, до речі, Микола Трапільський, коли він сідає за віру, він каже, він знову боїться пера, боїться паперу, боїться паперу. І в мене така була якась історія, і це повторюється дуже часто. Але потім, коли ти вже входиш в образи, коли ти вже починаєш робити, зникають всякі страхи. І ці страхи замінюються навпаки вже якимось літургічним таким, божественним таким натхненням. І таке враження, що тобі допомагають всі сили. От у мене таке було враження, що можна сидіти тут на рештовці по 8 годин, не виходячи з цієї рештовки. Сидячи, так і робив, що дійсно так було. І, бо ти входиш в образ, і ніби якісь сили тобі допомагають. Thank you.
Наскільки я знаю, і зараз художник тут... Микола Стороженко є водночас і професор Микола Стороженко є керівником майстерні культового жанру. Вона називається майстерня живопису та храмової культури. Така майстерня започаткована 2 роки тому назад, вона вже має 2 випуски. Значить, ми готуємо сьогодні 3-й випуск. Отже, 3-й теж символічно. 3-й теж символічно, виходить. Тому я вважаю, що зараз наша школа, вона дуже потрібна, дуже, тому що храми потребують дійсно професіоналізму, професійних художників, бо любительщини в нас цього досить було і є на сьогодні. Тому ми з 3-го курсу вже, по суті, ми починаємо вже готувати людей до того, щоб вони мали змогу працювати на дошці, на стіні, щоб вони могли розробити схему, саме канонічну схему розробити і для іконостаса, і для всього храму. І для цього теж відповідно ведеться підготовка. Крім того, освоєння стилістики. Ну, у нас стилістика з 3-го курсу і 4-го курсу, і де стилістику ми освоїмо Візантія і Київська держава. Київська держава – це те, що все зроблено, ви знаєте, в Софії у нас, і потім школою Аліпія. Все це ми хочемо освоїти. Крім того, подальша програма – це програма барокко, українського барокко. Але український барокко – це вже, по суті, на старших курсах. Це вже десь 5-й, 6-й курс. Про вас знають? Які єпархії? Очевидно, знають, тому що ми робили виставку релігійну, першу релігійну виставку робили від Київського патріархату, і вона була зроблена 1,5-2 роки тому назад. Отже, знають, і тому що вона була започаткована в присутності представників духовної семінарії, коли це відбувалося перша, десь в 94-му році, на 93-му році. І тому існування такої майстерні, я думаю, що відомо. Але ми не бажаємо такого сильного, такого, знаєш, ми хочемо, щоб все-таки ми звідти вийшли хороші майстри. Це наша головна ідея. Мистецьких пошуків, що маємо сьогодні у нашому мистецтві. Той вид живопису, який ви обрали собі, можливо, виглядає дещо архаїчно. І навіть декому з боку може видатися кон'юнктурним. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли саме у майстерню Микола Андрійовича Стороженка і саме вибрали ось цей вид храмового чи, точніше, культового живопису? Знаєте, на приватній розмові з Миколою Андрійовичем я пересвідчився про те, що недавно мріяв про цю майстерню, на десятиліття. І склалася так доля, що 3 роки тому поставила ця майстерня. Я вважаю, що і для мене була щаслива доля, тому що адже в цей час я випускався. Я не знаю, це, напевно, дяка Богові, що в цей час створилася майстерня Миколи Андрійовича. І він взяв мене вчитися і заснувати. Кожна людина творча має своє особисте лице, але в цій майстерні Микола Андрійович нас готує для того, щоб ми розуміли один одного в духовному плані, як художники. Тобто не тільки професійно. Так, в духовному, щоб ми розуміли, ми маємо розвиватися не тільки як професіонали, малювати постановки, а маємо і читати, і дивитися, ходити в храми. Ми повинні один одного розуміти люди як душею. Мені здається, що дуже вдало поєдналися таланти нашого професора, адже художник, чи не першорядний у нас в Україні, і великої культури, великої практики дому. Адже я можу засвідчити, і, зокрема, Володимир Льборчик, який закінчив 12 років тому академію, Микола Андрійович нікого не перечив. Той діамант, який закладений в кожному художнику, зокрема, в майбутньому. Він намагався його розкрити і не старався
збитої знаміченого шляху, скажімо, своїм досвідом. Останніх ваших робіт, яку я один з небагатьох, чим теж не пишаюсь, мав щастя бачити і в робочому моменті, і в закінченні маю на увазі ваші легенди та міфи Північного Причорномор'я у Волині. Пішла робота вже в мозаїчне грандіозне, велике панно, воно 240 квадратних метрів ось цього зони. Це їхній там пансіонат. Але там взагалі це вже пішло так, десь ідея Малинюка, по суті, була, коли стекла Україна. Типова Україна – це Еллада. Це Еллада. Це українська Еллада, і це було співано дійсно поезії Малинюка в свій час. Я про це потім не оголошував, коли робив ескізи. І робив собі, тому що там воно побудовано на легендах. По суті, легендах, детських легендах. І можна розділити на три цикли цієї мозаїки, музичного цього панно. Перший цикл – це те, що пов'язано з походженням скіфів, другий – це самі скіфи, по суті, це битва, це те, що ми втратили тепер, ота така сила, чоловіча сила, яка там тоді відбувалася, вона потім зникла. І в 83-му епізоді, де Гелла, наприклад, це пов'язано з аргонавтами. Або ж якраз ця чоловіча сила через аргонавтів завойовувала, через золоте руно, завойовувала собі своє положення в світі, щоб не стояти в чергах, щоб не мати тих злидні всяких, вона повинна завоювати оце золоте руно, значить вона повинна піти через бурі, шторми, пройти і потім досягнути цього берега Колхіди, щоб все-таки це золоте руно собі дістати. В особі Стороженка маємо своєрідне продовження малярської традиції давньої Руси, коли художник-монументаліст у вільний від роботи над розписами час працював як ілюмінатор книг. За свій вік митець оформив їх чимало. Краще відзначено престижними нагородами на вітчизняних та міжнародних виставках-конкурсах, а за ілюстрації до українських народних казок Микола Андрійович удостоєний Шевченківської премії. Цікаво, що і у книжковій графіці Стороженка